Рік тому цей чоловік втратив сина. Коли проводжав захищати батьківщину з першою хвилею мобілізації в Україні, й подумати не міг, що то може так скінчитися. Та спиняти 24-річного Павла Ніконова і не думав. Не те, що його підтримував, ну, розумів. Він, як він говорить, якщо я не пойду, то тоді білет виброшу. Ну, так він говорить. 14 червня тепер не забуду ніколи, адже саме тоді чув сина востаннє по телефону. Дзвонив в це время, часов 10 він позвонив. Сказав, що в аеропорту перебрасують нас, а куди не сказав. А ще просив нічого не говорити матері. Та не вийшло. Адже Іл-76, у якому, окрім Павла, були його бойові побратими, що намагалися приземлитися у Луганському аеропорті, збили терористи так званої ЛНР. То на той час була найбільша одночасна втрата у рядах ЗСУ. Тепер, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув рік тому, дніпропетровці зібралися біля пам'ятника Маргелову. Вперше за історію незалежності України десантники тут не святкують, а віддають дадину загиблим. Ми просто пам'янем всіх наших друзей, близких, знакомых, незнакомых, наших солдат. Я вам скажу так, что когда сбили этот самолет, то кроме всеобъемлющего горя, еще стало всем понятно, что это сбили Восточную Украину. Серед загиблих було багато дніпропетровців. Загалом ж у катастрофі віддали життя 49 українців. Кримінальне провадження з приводу обставин трагедії все ще відкрите. Ми, ті люди, які в цей момент виконували, как бы, в общем-то, являлись властью в регионе. Мы отслеживали все приказы и все шаги генерального штаба. И мы точно знаем, кто виноват в этой трагедии. Поэтому рано или поздно виновных настигнет наказание. Я в этом не сомневаюсь. А поки усі присутні запалюють свічки вічної пам'яті за загиблими героями. Алевтина Варава, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.